Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами поговорили про привабливість саду, яка складається в тому числі із структурних рослин. Чому мені здалося, що саме розмова про структурні рослини є важливою при створенні саду? Є ще таке поняття, як структурна частина саду, але ми зараз будемо говорити про саме рослини, які її будуть формувати. І ви знаєте, у мене склалося таке враження, от ми з колегами спілкувалися нещодавно, і я зрозумів, що ми не можемо один одному донести якусь свою думку через те, що немає визначення самого слова, немає дефініції. Тому я вам зараз спробую зачитати, як, наприклад, я це розумію, що таке структурні рослини і чому вони важливі, коли ми створюємо саме гармонійний такий простір. Ось, послухайте, це рослини, які, незважаючи на пору року, виглядають завжди привабливими, і вони будуть підтримувати і сад, і решту рослин. Тобі ж, коли ми говоримо про привабливість саду, літом ми її можемо зробити насадженнями квітів, якихось злаків, кущів, які будуть цвісти. А ось в такий осінній період, коли ми знімаємо цей ролик, і особливо в зимовий, якраз таки наявність таких рослин, які будуть тримати на собі цей каркас і наш весь сад, вона є надактуальною. Ми будемо сьогодні говорити про деревні рослини, тобі ж це дерева та кущі. А ще один ролик у мене буде записаний про трав'яністі рослини, тобі ж про злаки і квіти. Однак, чи ми починаємо з дерев та кущів через те, що якраз таки на них цей сад і буде триматися. Ну, є у нас хвойні, зрозуміло, що так. Можуть бути листяні рослини, дерева. Тому що навіть якщо впаде листя, все одно ви будете бачити форму цього дерева. І це є дуже, ну, як на мене, цікаво і важливо, найголовніше, щоб створити гарний, привабливий простір. Але потім ми про це будемо детальніше говорити. Якщо ми візьмемо якісь багатостовбурні кущі, як ірга, церцис тощо, також ми сьогодні про них поговоримо, вони також створюють свою певну красу. Також, якщо говоримо про, наприклад, кущі, то можна структуру створити завдяки живій огорожі. Або, наприклад, це можуть бути кущі, які будуть в вільній формі рости, ті самі дерени, якщо ми їх не будемо стригти, тому що у них буде цікаве забарвлення кольору взимку, або тиси, або сосна гірська, або ялівці. І якщо ви подивитесь на цю ділянку, і якщо ми зріжемо всі ці трав'янисті рослини, тобі ж квіти та злаки, то, в принципі, ваш сад буде тримати певний каркас, на якому і буде формуватися оце гармонійне середовище його. Ну, а зараз про це детально будемо говорити. Поїхали! Для мене таким дуже важливим деревом в саду – це є сосна, особливо через те, що вона сухостійка і для нашого клімату дуже доречна. Вона є такою, знаєте, дуже важливою в створенні саду і для його якраз каркасу, і вона є структурною через те, що вона постійно зелена. Такою ж рослиною може бути цуга або псевдоцуга. Тобто, якщо говоримо про хвойні рослини, я би обрав, наприклад, більш розлоги, які покроні, які будуть створювати об'єм зверху. Можна підібрати, наприклад, комусь подобаються ялини або ялиці. У них конусоподібна форма, але вони будуть однозначно структурними. Але вони для мене не є такими важливими через те, що якщо ми хочемо десь цими соснами щось зробити, якийсь фон, то це буде
легше зробити через те, що крони змикаються у сосен, і у нас суцільний об'єм і простір формується. У конусоподібних ялин або ялиць це буде зробити неможливо, хіба що ми їх посадимо в два ряди. Тому для мене це топові рослини, які будуть зимою тримати наш сад. А зараз подивимось на листяні дерева, які у нас є, і також їх обговоримо. І які у листяних дерев можуть бути переваги. Чому листяні рослини, дерева в даному випадку, дуже важливі в нашому саду, а не тільки все хвойними засаджувати. Хоча б здавалось би, да? Посадили хвойні рослини, і у нас структура і зимою, і влітку. Саме через це, що якщо ми хочемо, щоб сад змінювався, нам потрібно, щоб була зміна цієї картинки. І саме листяні рослини нам можуть це дати. Більше того, у нас теплих днів зимою дуже мало. І зима, особливо у нас там в Київській області, вона дуже похмура. І якщо у нас є листяні рослини в саду, дерева в даному випадку, як ось ця горобина, то листя, відповідно, що вона скине, і сонечко буде потрапляти більше на нашу ділянку, на нашу, наприклад, зону відпочинку, яку ми раніше цим деревом закривали, а тепер нам навпаки не потрібно це. А якби ми посадили сосни, це, в принципі, можливо, вони будуть давати і літом тінь, в залежності від розміру цієї рослини, так? Але взимку вона також буде давати тінь, а вона нам вже не потрібна, нам потрібно більше сонячних днів. Це так я відступив, щоб зрозуміти, чому нам і листяні рослини в тому числі потрібно, бо у вас могло виникнути таке запитання. І, до речі, ви підпишіться на канал і тоді в коментарях, у вас буде така можливість писати коментарі, пишіть свої запитання, щоб ми змогли на них відповісти, що саме вас цікавить в цьому ролику або з чим ви не погоджуєтесь. Яскравий приклад. У нас є горобина додонг, вона ще буде червонішою пізніше. Однак, якщо листя у неї впадуть, наприклад, як на деревах, які ми можемо побачити за нею, вони вже впали, так? Це черемха колората. Вона одразу скидає свої листочки, однак ви можете побачити, це ще молоді дерева, вже видно, що у неї є певна структура. І навіть взимку ви її побачите. Тобі ж у вас не буде такого прям провалу, принаймні в верхній частині саду. Однак, щоб у нас не було провалу на середньому шарі, так, і на нижньому, якраз ми зараз і будемо розглядати кущі. Для структури із кущів для мене є дуже важливими стрижені форми. Одразу скажу, що оці кожні стрижки – це додає догляду за вашим садом. Але буває так, що без них неможливо обійтись. Тому що буває, що у нас там буквально один метр між парканом та доріжкою або будинком. І нам потрібно посадити якісь рослини, які будуть і гарні, і які ми можемо тримати в такому розмірі. Бо в даному випадку цей ДР не легантісімо, він же ж 3 метри діаметром. Так? А ви бачите, на якій висоті ми його можемо тримати. Отже, я вважаю, що якісь такі невеличкі елементи вкраплення стрижених форм у вигляді живих огорош або бордюрів ми можемо використати. Тому що, дивіться, ми навіть ось тут, якщо розглядати його ось з цією частиною, бачите, тут у нас є певний перехід. Чому ми так зробили? Тому що тут до паркану дійсно буквально метр, і хотілося, щоб була отака стіна, і вона виросте, і ми закриємо з цієї частини паркан. І він буде просто таким фоном, особливо зимою червоним. А з цього боку ми навмисно не піднімаємо його достатньо високо, через те, що у нас там є ще і липа, і є ще квітники, які потрібно, щоб ми також розглядали. Однак ми зробили суцільну ось таку смугу, таку ламану, так? Просто із різної висоти цих живих огорош. Але з одного сорту дерен. Це також важливо. Тобто не варто там робити вінігрет і використовувати два сорти рослин, бо ділянка не буде поєднана. Тобі ж, використовуючи стрижені форми, ми точно, стовідсотково говоримо про те, що взимку
цей кущ як структура буде нам тримати цю частину саду. Якщо ви цей кущ будете, ну, стрижену форму повторювати ще в інших частинах саду, як у нас тут і є, тоді ваш сад ще більше заграє. Крім дерену, можна використовувати будь-які рослини, які ви можете стригти. Наприклад, це може бути і кизильник блискучий, це може бути бірючина звичайна, ну, це із листяних рослин, так? Може бути та сама туя, наприклад, західна брабант. Також її можна підстригти. Ну, на такій висоті навряд чи ви її стримаєте, вона буде вище, тому із неї щось таке більш високе робити. Це вже більше тоді такі живоплоти. Граб звичайний так само дуже гарно буде. Тобі ж використати такі рослини, які можна підстригти, і які будуть, попри те, що деякі із них листяні, все одно вони з часом розростаються, набиваються до діаметра десь, ну, шириною, перепрошую, тому що у нас тут паралелепіпед, набиваються шириною до 1 метра, і навіть зимою це буде цікава графіка, коли на них буде падати сніг. Однак, якщо ви не хочете використовувати стрижені форми, я вам зараз наведу приклад кущів, які не обов'язково стригти і які так само є структурними. І деякі кущі я вам покажу, які, на мою особисту думку, структурними не будуть. Яскравий приклад рослин, які не потрібно буде формувати, це є багатостовбурні рослини. В даному випадку ірга, канадська ламарка. Ну, тобі ж як, її формувати можна. Дивіться, у неї, ми коли купували її, вона була вся з такими листочками від самого низу. Ми починали піднімати їй стовбур, ось цей штамп, і можна його ще і вище піднімати, формуючи його, щоб формувалася відповідна оця парасоля, за яку ми іргу і любимо. Однак, ось ця графіка і багатостовбурність, попри те, що листя не буде, вона ось цей куточок і шматок саду так само буде на собі тримати. Я зараз ще раз говорю більше про зиму, тому що навесні вона шикарно цвіте, у неї є потім там гарні плоди, у неї будуть достатньо такі прості листочки, які використовуються в природних садах, тому що вони невеличкі, вона росте в підліску, як правило, в лісі, ну і потім вони мають почервоніти, достатньо цікаво, я сподіваюся, що ми цього ще дочекаємось і потім вам покажемо пізніше. Отже, можете взяти, наприклад, є такі багатостовбурні клени. Таких рослин, в принципі, чимало, які будуть на там ті самі берези. Тобто значення немає. Головне, що у нас ось ця багатостовбурність, вона вже привертає увагу. І, наприклад, ось ця частина саду вже буде триматися, попри те, якщо ми зріжемо, наприклад, всі злаки. А ось ще дуже такий цікавий приклад структурних рослин, але, на мою думку, ну, якщо їх буде побільше в саду, тоді вони будуть цікавіші через те, що вони зараз мають невеликий розмір, так? А все ж таки, ну, в саду, коли ми бачимо, да, хоп, там одразу там якісь дерева або там кущі великі, як ось ця ірга, то воно одразу якось кидається в очі. Ці ще потрібно буде розгледіти. Однак, як, наприклад, ось тут, така композиція у нас із декількох кущів. Це сосни гірської мугумугус і лаванди. Це також є кущ, тому що в неї пагони здерев'янілі. Якщо таких рослин буде більше і вони підростуть, а ви зверніть, будь ласка, увагу, це її приріст, і ми їх не прищіпували цього року і не будемо робити. Вони будуть ще вищими. То коли вони розростуться, їх тут десь в саду, ну, кущів 25, то, в принципі, їх вже буде з часом видно, і вони так само будуть квітники вже на собі тримати. Тобі ж ірга – це у нас середній шар, так, по кущам, ну, тобто у нас є дерева, потім ірга, наприклад, і потім є нижній шар за кущами. І таким чином, коли ви розподіляєте ці рослини вашим садом, тому що ми ж маємо ще знати і дбати про те, щоб у нас були повтори в саду. Це не про структуру, це про, ну, створення гарної такої хайної композиції у нас. Тоді при зрізанні цих квітників і злаків навесні ваш сад буде сприйматись на цілісним. І це є дуже важливо. Дивіться, ось цей дерен коуза.
сорту Milkshake так само буде структурною рослиною взимку, хоча його не потрібно стригти. Він у вільнорослій формі, але завдяки тому, що у нього формується певний такий простір, він буде займати, так? Він так само і цю частинку саду він буде собою тримати. Ще раз, не говорю про переваги вже навесні, коли він шикарно буде цвісти. Зараз подивіться восени, які гарні ягоди. На це також зважайте, тому що це, знаєте, є таким дуже цікавим елементом для нас через те, що ну, не тільки квіти нас можуть цікавити, не тільки там розгалуження чи колір стовбура, але і ягоди, які рослина дає. І ось ще у нас також приклад ось цих рослин. Подивіться, більш низьких лаванда поєднується з сосною гірською, як і в попередньому прикладі, коли ми нижній шар вже зробили такою подушкою, яка буде тримати ось цю частинку квітника, бо тут якраз газон ну, у формі конюшини, і цей кут у нас вже не буде випадати і провалюватися. І буде контраст з часом, коли сосна стане більш високою, між газоном і квітником. Тому ось на таких акцентних точках бажано висаджувати якісь такі рослини, ну і взагалі по всьому саду, щоб ваша композиція була більш гармонійною. Зараз покажу ще одну рослину, яка для мене є дуже цікавою і важливою, і ми подивимось, як вона буде працювати поміж злаків. Тут, як на мене, дуже цікаве поєднання тисів з куничником, однак сьогодні ми говоримо про структурні рослини, саме листяні, хоча одразу такий спойлер на наступний ролик, що якраз таки куничник – це буде структурною злаковою рослиною, яка буде зимою триматися в тому числі. Однак дивіться, тиси, я вважаю, що може вони у нас недооцінені, але ну, вони повільнорослі і у них тому через це така вартість, може через це наші люди їх так мало купують. Однак, я вважаю, що вони достатньо цікаві для того, щоб з'являтися в наших садах. Частково вони полюбляють півтінь, в залежності від сортів. І вони дуже чудово поєднуються, коли ми робимо таку групу, і з часом вони зростуться і також нам перекриють цей краєвид. І так само ось ці тиси, їх тут штук 20 в саду, розкидані в певних місцях, для того, щоб у нас були і повтори, і вони дуже гарно тримаються зимою. Тобі ж і через сніг не потрібно буде їх там, ну, принаймні, ми їх не зв'язуємо, я так скажу. Якщо це буде, наприклад, якийсь більш розлогий кущ тису або сформований кулькою, тоді там, на жаль, потрібно буде їх зв'язувати. І там тоді структура все одно буде зберігатися, але естетика може зникнути. А ось, наприклад, ялівець Blue Arrow або Skyrocket, із яких так само можна зробити живу огорожу, ну, як альтернативу, наприклад, туям, то їх також, на жаль, потрібно зв'язувати, бо у них гілки дуже довгі, наприклад, ось такі бувають, а у туї там втричі менше. Тому якщо на тую впаде сніг, ви можете обтряхнути і вона відновиться. А ялівець, якщо він нахилиться, то ризик того, що гілки піднімуться, якщо ви їх не будете зв'язувати, дуже мінімальний. Тому, в принципі, ялівці також є структурою в саду, коли їх сформувати або живою огорожею, або поодиноко. Якщо, наприклад, у вас там середземноморський сад або ще якийсь, однак тоді вам потрібно буде заморачуватися, а це вже додатковий догляд. І я вам хочу показати ще декілька кущів, які, на мою особисту думку, структурними не є. Є певні сорти хенамеліса, айви японської, які не такі розлогі і великі, як, наприклад, видова рослина, яка досягає там 1,5 метра діаметром. І ось це у нас яскраво тут проілюстровано. Подивіться, це буде сорт, зараз вам не скажу який, однак, ну, настільки тоненькі гілки, настільки все воно маленьке, що коли у нас навіть листя впадуть, то ми його взагалі тоді можемо цю рослину не побачити. Я до чого? Що як би я не любив його за те, що він там кораловим кольором цвіте навесні, у нього потім такі дуже гарні листя, такого глянцевого кольору, такі цікаві. Однак взимку він мені на мій квітник тримати ну аж ніяк не буде. Якщо це буде рослина вже більш велика,
яка буде там, наприклад, там метр діаметром, тоді так, можливо, він буде структурною. Зараз, якщо обрізати умовно, да, от всі ці трави і квіти, ну, воно нам ніяк аж не допоможе. Тобто я намагаюся донести, що структура це ще, в тому числі, вона залежить від висоти. Як от я говорив про лаванду і про сосну гірську, поки вони як подушковидні такі форми, і їх не видно. Ну, ви її, отак, коли заходите в сад, ну, ви не звернете на них увагу. Тобі ж, якщо у нас рослинка маленька, і вона у нас, ну, ми вважаємо, що є структурна, ну, тоді хоча б їх має бути більше, щоб сформувалася якась їх площина. Зараз ще покажу одну рослину, яка на мене, ну, абсолютно, якого б на розміру вона не була, структурною для мене не буде. Ну, мова тут йде про троянду. Я дійсно намагаюся культивувати любов до цих рослин, і є дуже гарні екземпляри, наприклад, ґрунтовкривних троянд. Але об'єктивно, якщо говорити, якщо ми уявимо, що у нас тут у цієї рослини впаде листя, то взимку, ну, не буде вона на собі тримати сад. Ви навіть знаєте влітку, коли якщо ви не встигли її обробити і опали ці листя, то вона не гарна. Чому щось підсаджують під троянди, ще там якусь лаванду, шавлю, котячу м'яту, щоб хоча б якось акцент збити. Ну, в тому числі для цього, так, і для формування композиції. Хоча вона зараз дуже гарно цвіте і вона є акцентною. Це не говорить про те, що той самий хеноміеліс або ту саму троянду не потрібно саджати. Потрібно, якщо ви любите. Просто ви із неї не побудуєте ось цю структуру, каркас в саду, який буде вам формувати його на зиму. Я сподіваюся, що я зміг донести ось це розуміння, що таке структурні рослини і як вони впливають на формування нашого саду. Пишіть про це в коментарях, ставте лайки та вподобайки. А з вами був Андрій Каранда. Я нам всім бажаю перемоги та миру і побачимося в наступних роликах. Па-па!